Тисячі мігрантів з Венесуели по кілька днів чекають на переправу на березі одного з містечок Колумбії. У яких умовах вони перебувають та чому місто опинилося за крок до гуманітарної кризи – дивіться у сюжеті. 9 тисяч мігрантів, переважно з Венесуели, застрягли в колумбійському місті Некоклі. Вони по 4 дні чекають на можливість переправитися через затоку Ураба, після чого рушити далі до США. Уряд Колумбії заявляє, що велике скупчення мігрантів спричинило гуманітарну кризу, а влада Некоклі просить допомоги міжнародних організацій. На пляжі в Некоклі просто неба живе щонайменше 1000 осіб, зокрема й неповнолітні, яким загрожує порушення їхніх прав на продовольчу безпеку, охорону здоров'я, освіту тощо. Після переправлення через затоку мігрантів чекає перехід до Панами через неосвоєні землі Дар'їнського пропуску. Це єдиний розрив на панамериканському шосе. Територія пропуску вкрита болотами та джунглями. Цей маршрут постійно використовують наркоторговці. Торік кордон між Колумбією і Панамою перетнули 134 тисячі мігрантів. Цього року їх було понад 150 тисяч. Колумбійська влада чекає, що потік лише збільшуватиметься. Останніми роками біженці, які рятувалися від політичної, соціальної та економічної кризи у Венесуелі, утікали переважно саме до Колумбії. Зараз там живе майже 2,5 мільйони венесуельців. Влада надає їм тимчасовий притулок і дозволяє працювати, а також мати медичну допомогу. Проте багато хто намагається потрапити до США, сподіваючись дістати там статус біженця. Цього тижня Євросоюз пообіцяв Колумбії допомогу розміром 34 мільйони євро, з яких 22 мільйони призначені для мігрантів із Венесуели.